Я не Михайло Кирилов, мене звуть Роман, я журналіст. Я зараз до вас хочу звернутися з такими словами. Багато почуттів сьогодні. Я сьогодні говорив з багатьма людьми, вони кажуть, ми перемогли. Ми ще не перемогли і близько. Щоб ви розуміли, зараз, після революції цієї, у нас з вами буде дуже багато роботи. Тому що як тільки Янукович впав, почнуть вилазити всякі політики, всякі чиновники, які будуть казати, я патріот, будуть бити себе в груди, просити собі посади. І якщо ж таке вже було, таке було після 2004 року. І в цьому винні ми, що ми тоді дозволили. Ми подумали, що ми перемогли, пішли додому і почали надіятися, що замість нас зробить щось Ющенко, а не ми. І в цьому зараз буде наша головна задача. Я вам скажу, для чого це все відбувалося. Для того, щоб зараз ми могли зробити нову Україну і не допустити такого, щоб Україна знову загрязла в цій бюрократії і корупції. Ми від Координаційної ради Майдану підготували заяву, з вашого дозволу я її зачитаю, бо в мене дуже багато емоцій, і я боюсь, щоб не почати говорити ненормативною лексикою. Ми зрозуміємо. Співвітчизники, браття та сестри українці, мешканці Рівненської області, протягом останніх декількох днів у нашій країні відбулися страшні події. Знахабнівша банда Януковича спустила своїх псів у погонах вбивати наш народ. Боячись втратити награбоване, вони залили землю ріками крові. Однак Янукович програв. Наша єдність та любов до батьківщини вберегли Україну від розколу. Бандити слабшають. Вони просять миру, щоб пустими обіцянками звести результати нашої боротьби на нівець. Ми цього не допустимо. На відміну від помаранчевої революції, сьогодні ми відстояли нашу свободу ціною людської крові. Ми розплатилися найдорожчим, що було у нас. І більше не дамо потонути в багні корупції та бюрократії. Зламати Януковича – це ще не перемога. Це перший крок до справжньої та вільної України. Народ докладе всіх зусиль, щоб не просто оновити керівництво держави, а щоб зламати цю гнилу систему. Корупція, безкарність, кумівство – наші наступні вороги, які будуть винищені. Народ очистить органи влади від політичних проституток, які обслуговували режим. Люстрації не уникне ніхто. Чиновники, голови адміністрації, районних рад, їхні заступники та підлеглі, правоохоронці та судді – всі, хто обкрадав та принижував українців, мають відповісти. Підтримуючи це звернення, кожен з нас зобов'язується працювати, не покладаючи рук, до тих пір, поки не збудує нову демократичну Україну. Я дуже сподіваюся, що досвід попередньої революції, він нас чогось навчить. І зараз ми не розійдемося по домам, не сядемо перед телевізором, а будемо слідкувати за кожним їхнім кроком. І як тільки ми побачимо, що вони знов роблять щось не так, ми зберемося і за волосся витягнемо їх з їхніх кабінетів і сюди прикоїмо, щоб вони просили вибачення, або навіть не просили вибачення, а кров'ю відмивали цей позор. Слава Україні! Слава!